Нашій Україні невмируща слава, спійте струнко, в цю хвилину лине гімн держави. А що залишається нам з тобою? Зберігати спокій, подавати зброю, укріпляти дух, підпирати небо, щоб могли стояти ті, кому треба. А що іще залишається нам з тобою? Відчувати серце, думати головою, бути тихим помічником і надійним тилом усім, кому страх не підняв вітрило. Якщо треба, ділитися хлібом і водою. Якщо треба, бути третьою рукою. Якщо треба, бути останнім набоєм. От що лишається нам з тобою. Чи змиритися з продовженням військового стану? Я б хотіла б якогось янгола виділити, щоб міг там за тобою наглянути. Але мені чим не відповіли. Вибачте, наразі усі янголи зайняті. Янгола зараз важко дістати. На жаль, важкі часи. Але мені хоч би хлопча вірвати, який дзвонити, що не можеш ти. Чи можемо ми, як і раніше, любити ці розумні, прекрасні книги? Адже жодна з них не навчила не зберегла. А пам'ятаєте хлопчика із сказки, коли серце перетворилося на криву? І лише гаряча і палка любов змогла його розтопити. І чи зможемо ми вберегти бодай те, що у нас застанеться? Чи зуміємо сміятися, плакати, вірити, чи любитимемо, як станеться? А тим часом цей чорний смуток із неба все кришиться і кришиться. І я не знатиму, як ми житимемо, але житиму. Минуле твоє вкрало. Майбутнє ще під питання, теперішнє пило припале, і зіткане, і щекання. Чуєш, Україно, хоч як вигрібай, лише тільки тримайся, не мри, йому без тебе ніяк.
хоч з власною тінню змагайся на воїн, стань бойовим, лише його дочекайся, його дочекайся живим. Та на світанку, зайшовши, щоб не злякати, попросиш каву, цигарку і трішечки повчати. І довгі-придовгі обійми, радості, білосніжність, і під тяжкими віями глибока-глибока ніжність. Я одягну свою сукню, поправлю своє волосся, і буде у нас майбутнє, і збудеться, що не збулося. Ти світові розвістуєш згорьовану перемогу. Тільки вертайся, вертайся, чекаю тебе живого. А тим, хто в землі вкраїнській навіки героям лежить хвилина пошани і слави. Вони в пам'яті будуть жити. З нагоди Дня захисників і захисниць України ми зібралися в цьому залі, щоб привітати тих, хто не здається, хто виборює та виборював нашу незалежність на фронті. Жовтень взагалі щедрий на дати. На його початку ми відзначаємо не лише День захисників та захисниць, також День козацтва, свято Покрови, яка завжди вважалася покровителькою та берегинею саме українських захисників. Сьогодні також День людей поважного віку, День музики та День ветерана. Шана вам всім! І, звичайно, на початку жовтня всі причетні відзначають ще й День територіальної оборони. Тож ми зібралися не тільки заради того, щоб привітати, а й заради того, щоб вкотре продемонструвати, наскільки ми всі з вами разом об'єднані заради перемоги. Сьогодні кожен ваш, навіть найменший донат, це великий внесок у перемогу. А вона точно буде. І хочу підняти вам усім настрій, скористатися цитатою всім відомого нам мера Миколаєва Віталія Кіма. Ніколи країна, у якої на гербі курка, не переможе країну, у якої на гербі вилка. І, звісно, перед тим, як розпочати наш благодійний захід, я хочу запросити на сцену голову територіальної громади Володимира Коваленка. Шановні друзі, слава Україні! Я радий бачити вас тут зі сльозами на очах, тому що це наша сила, наша енергетика, наша козацька така закалка, яку ми держимо, яку ми підтримуємо і яку тримають наші хлопці на передовій, наші захисники, наші захисниці. І знаєте, да, дійсно, сьогодні День козацтва, День Покрови Святої Богородиці, яка своїм духом підтримувала козацтво.
ми козаки. Наш дух козацький. І ніхто не переможе нас, українців, тому що всі, хто там на болотах, хоче щось добитися. Взагалі-то добивався завдяки нашим геніям, багатьом виходцям із української землі, із селянської родини. І знаєте, трошки дивлячись в зал, важко, що він не заповнений, хоч ми старалися, щоб сюди прийшло якомога більше людей, щоб своєю гривнею, щоб своєю енергією, щоб своєю долею допомогти нашим Збройним силам перемогти того варвара у тих московських болотах. І ви бачите, навіть болото палає. Болото палає таким вогнем, і ще буде палати. Ми це знаємо, і це у нас в душі, в енергії, і наша енергетична сила направлена на перемогу. Ви знаєте, я нещодавно повернувся з Тернопільщини. Ми 3 доби були Чортківська і ще одна громада. Досвідом мінялися досвідом яким? Щоб якнайкраще адаптуватися до спільноти європейської, щоб у нас були спільні міста і селища із ближньої Європи, із дальньої Європи, із Канади, із Сполучених Штатів Америки, ну, Тернопільщина. Вони ще із 80-х років так склалося, що виїхали багато сімей за межі нашої держави. Там вони оселилися. І, наприклад, Чортківська громада, а це громада районна, така як Звенигородська громада, базова громада, у них 16 побратимів із усіх майже і Бельгія, і Франція, і Канада, і Сполучені Штати Америки, 3 із Польщі, Прибалтика, Фінляндія, навіть українські громади спілкуються і, ну, наче побратими. І це дуже добре. Але знаєте, в чому сила громади? Без 5-9 ранку всі працівники закладів громади, ну, державних закладів, виходять, вистроюються навколо їхньої алеї слави, вона у них у центрі. І вони вшановують хвилину пошани, співають гімн, і з уст дівчатки звучить молитва. Молитва за благополуччя і долю нашої держави. І яка б не була погода, як би там не було, але вони всі виходять і віддають шану нашим героям. Ми теж вернемося до цього. Але знаєте, сьогодні ми завдячуємо нашим героям, які сьогодні на Алеї Слави, і сьогодні ще 5 героїв примножилися там. Ми сьогодні вдячні нашим славним захисникам, які вже, можливо, демобілізувалися по певних причинах і тут, але вони допомагають, вони донатують, вони працюють як наші
волонтери, да. І ми завдячуємо нашим хлопцям і дівчатам, які сьогодні на передовій, які сьогодні із зброєю в руках захищають нас з вами. Я звертаюся до молодшого покоління. Шановні, бережімо те, що у нас є. Ми батьки, ми хочемо добра і процвітання для наших діток, для наших внуків, для наших правнуків. А ви, дітки, повинні шанувати те, що ми придбали, примножувати те, що можна примножити. І дякую всім за це, за те і за те, що ви робите, можете робити. Тому що, знаєте, наша громада, вона така об'єднана, така міцна. Наші голови, ну не голови, а старости вже, старостинських округів, наші села. Ви дивитесь, тільки якась ситуація, де щось допомогти. Наші села, наші хлопці, наші люди збираються, допомагають, примножують, і нам вдячні всі. І я дякую вам всім за ту допомогу, яку ви надаєте. Кріпи нас Господь, слава нашій нації і слава Україні. Героям слава! Володимир Андрійович, попрошу вас залишитися на хвилинку, щоб нагородити наших мужніх героїв грамотою Звенигородської районної військової адміністрації. Нагороджується Хоцицький Богдан Анатолійович, учасник бойових дій, за особисту мужність і героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Нагороду приймає бабуся Осадська Антоніна Зеленівна. Іванович. Нагороду отримує директор Вікненської гімназії Кураш Василь Іванович. Вони там в окопах. Дехто в полоні, дехто стріляє, дехто саме в цей момент накладає турнікет. Хтось везе надважливий вантаж на передову. Можливо, та красива дівчина, волонтерка, що тепер тримає зброю в руках. Дехто тут, але з пораненою душею. Дехто втратив здоров'я. І сьогодні їм всім давайте гучно поаплодуємо. Бо ці оплески для наших захисників. І звісно, ми дякуємо нашим захисникам за можливість провести цей захід. Тому що цей захід ми проводимо заради них. Тож, зустрічайте на сцені Юлія Пономаренко з піснею «Дякую тобі, воїне друже». Воїне друже, що Україну любиш дуже.
Несе нелегку та відповідальну службу. І за них, за наших захисників, всі наші молитви. Зустрічайте народний жіночий вокальний ансамбль «Ностальгія», керівник Галина Кравченко. Ранішня молитва. Thank you.
кожного дня, щогодини, щохвилини Україна, завдячуючи сміливим хлопцям та дівчатам, захисникам та захисницям, виборює право бути суверенною, єдиною, незалежною державою. А ми – серце України і її душа. І ми – ті, від кого залежить, чи буде перемога. А перемога потрібна заради наших найменших, які сьогодні також долучилися до благодійного заходу. Тому зустрічайте на сцені неодноразових переможців всеукраїнських міжнародних фестивалів, зразковий хореографічний колектив «Вербиченька», керівник Жанна Тихомирова. Тишу надвоє. Біля ліжка з підбитим крилом янгол зраненого героя. Вчора обстріл.
він мужньо стояв, відганяючи кулі злодні. Нині тільки на мить задрімав знову бій холодний. Затуляв від вогню бійця, огортав на морозі теплом, таке ранене. Біль швидка, янгол поруч з підбитим крилом. Цілу ніч хірург у лікарні над героєм старанно трудився. Поруч тихо зморений янгол за героя невтомно молився. Все, закінчили, буде жити, тихо мовив хірург над раном. В очі янголу подивився, дай і твої за шию рани. Здивувався змучений янгол, як же знаєш, я ж безтілесний. Він не вижив би, тому й знаю, що ти тут, мій друже небесний. Щиро дякую я, без тебе не зумів би його підняти. Донеси подяку до неба, відпочинь, я буду пильнувати. Задрімав замучений янгол, відновив загублені сили, щоб над своїм бійцем вже зранку підійняти зміцнені крила. Нехай кожного нашого захисника та захисницю міцно-міцно і назавжди надійно оберігають їх янголи-охоронці. І давайте поаплодуємо разом всі, хто хоче, щоб швидше прийшла перемога. І для вас своє музичне вітання дарує Леонід Осадчий.
Об'єдналися всі види мистецтва. Отже, привітайте на сцені дует баяністів у складі Максима Нагорного та Олени Помойницької. Весна заради наших дітей. Зустрічайте на сцені хореографічний колектив Dancing Stars, керівник Євгенія Дробна, також неодноразові переможці багатьох фестивалів та конкурсів. Давайте гучними оплесками, це ж наші найменші. Я тобі співаю.
як ти? У мене все добре, все добре. От вімкнуть світло, зігріюсь, відкладу ковдру. Вип'ю гарячого чаю, телеграм прочитаю. Справді все добре? Так, ні, не знаю. Ні, не все добре. Знаєш, у нас війна. Хлопці гинуть, мерзнуть в окопах зима. Тривоги виють, як звірі лякають, хоч діти й під них уже засинають. Ні, не все добре. Я хочу кричати. Та йду за продуктами. Треба щось готувати. Холодно, темні вулиці, тривога, сотні ракет до нас. Ми сильні, молимось Богу. Тихо поплачу, так, щоб ніхто не бачив. О, світло вімкнули, зроблю чай гарячий. Гімн вкотре звучить, надихаюсь, співаю. Як я, як моя Україна, крізь біль усміхаюсь. І дуже хочу, щоб на обличчях наших захисників та захисниць завжди була посмішка. Нехай повертаються додому живими. А на сцені вітайте! Вокальний ансамбль «Любисто», керівник Любов Костюшко. Зараз на цю сцену вийде мати, у якої син на фронті з перших днів війни.
І для нього, для всіх синів і дочок України звучить молитва матері у виконанні Людмили Фартух. Про ту розпуку, що душу мучить,
про ніч пекельну і сон гнітючий, про маму й тата, про рідну хату. Водій же свою співа солдату. Ой, всі герої хочуть возитись, хто мені буде гроші платити? Усі мовчали. Солдат ні слова. Маленький хлопчик, що біля нього, сказав, поглянувши в очі щиро: «Спасибі, дядьку, за Україну!» Водій замовк. Мабуть, стидно стало. В салоні тиша запанувала така глибока, всіх пронизала. Дорослі очі кудись ховали. Бо цей маленький, дрібний хлопчина з-поміж усіх них один єдиний сказав спасибі тому солдату, що більше року не бачив хату, не бачив мами, не бачив тата, а тільки кулі, війну, гармати, що в окопі мерзнув холодні, що тільки вибрався із безодні війни пекельної за Вкраїну, яку не зрадив і не покинув. Я також хочу тому солдату вклонитись низько і щиро сказати: прости, солдате, прости за муки, за всі терпіння і чорні руки, за ті окопи, що зі снігами, за ті болючі на серці шрами, за сни, що бачиш страшні ночами, за сиві коси, за сльози мами, за водія, що нахабно в спину тебе образив отак, без причини, за те, що молодість під гармати свою поклав ти. Прости, солдате. Велика ціна нашої перемоги. Ой, велика. Я хочу, щоб всі знали, шанували наших військових, завжди їм в усьому допомагали. Бо вони соромляться попросити, але їм дуже потрібна наша підтримка. Ах, бо за свою Україну наші герої готові на все. І наступна наша пісня для всіх наших героїв, які щиро люблять Україну. Привітайте на сцені Василь Храновський. Душа як струна, солодко сіткає зоранку, бо в Україні весна. А в Україні, а в Україні, сади вишневі цвітуть. А в Україні, люди красиві живуть. А в Україні, гості вільні всі. Бо українці, щастя бажають усі. Бо українці, щастя бажають усі. Місяць у небі до зірки сміється, і хміліє душа без вина. Привертається серце до серця, бо в Україні весна. А в Україні, сади вишневі цвітуть. А в Україні, люди красиві живуть. А в Україні, гості вільні всі. Бо українці, щастя бажають усі. Бо українці, щастя бажають усі. А в Україні люди красиві живуть.
цій сцені. Ми записали рік тому як захід онлайн-формату. І це відео ми завантажили на наш канал до Ютубу. До речі, хто не підписаний, можете підписатися у Ютубі «Катеринопільський будинок культури». За рік ця пісня, ви не повірите, набрала близько 60 тисяч переглядів. Давайте разом поаплодуємо артистам. І здається мені, що ці перегляди – це шана не лише їм, а й всім тим, хто віддав життя за нашу незалежність. Привітайте на сцені Наталія Міненко та Сергій Назаратій. Why don't my mind keep saying,
Надзвичайно важко було б нашим захисникам та захисницям на фронті, якби не було волонтерів. І ми всі про це знаємо. Бо саме вони та рушійна сила, завдяки якій міцно тримаються на фронті наші герої. Тож, наступна пісня для всіх волонтерів у виконанні Альони Чорногор. Тож наступна пісня присвячується всім дружинам, всім коханим захисникам від вокального ансамблю «Любисток». Попала молода дівчина.
За Україну. Тому козацька похідна у виконанні народного чоловічого вокального ансамблю «Калтиболоцький курінь», керівник Василь Савтенко. Поки ти ледь стікаєш від кулі, я одягну теплий плед на спину.
поки ти за сім'єю сумуєш, я цілую свою дитину. Але чи ще стояло те ліжко, та і вся взагалі хата? Чи була б ще цілою книжка, чи могла б я її читати? Чи могла б я ще кутатись пледом, цілувати свою дитину? Чи була б ще родина у мене, чи була б ще я у родині? Якби не ти. Ми хочемо щиро подякувати всім нашим людям-титанам. А для вас співає Юлія Пономаренко. Але ще повоюємо. Але ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани. Бо ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі. Чому нас не покликав з собою? Що вже не сплатили ми долю? Що вже ти вважаєш так треба?
солдати, і вдень, і вночі молюсь. Україною, бо в ній живе отакий народ. Оплески всім глядачам, оплески нашим захисникам. І не випадково зараз у нас закрита завіса. Бо за цією завісою на вас очікує справжній сюрприз. Сьогодні, 1 жовтня, ми відзначаємо ще й День музики. Тому всі музиканти нашої громади, і не тільки нашої, постаралися і підготували для вас свої музичні вітання. Отже, гучними оплесками привітайте на цій сцені народний оркестр народних інструментів. Ну, давайте гучніше, ви подивіться, скільки їх. Диригент Микола Молохов. Михайло Огинский, полонез, солист Лариса Погоріла. Thank you.
Солістка Наталія Міненко. Oh, monastery.
Боліро.
що ж я хочу вам сказати? Завдяки вам, шановні глядачі, нам сьогодні вдалося зібрати разом 15 239 гривень, які буде передано громадської організації ветеранів нашої громади. Це ще не все, говорять, ще не все. Не все влізло в скриньку, розумієте? Лізія Володимирівна, директор Катеринопільського ліцею номер 2. Хочу сказати, що напередодні свята наш колектив ліцейний, батьки, діти, вчителі провели благодійний ярмарок під назвою «Разом до перемоги». І ми зібрали 30 тисяч гривень. Хочу передати до загальної побірки, що це був наш маленький внесок у перемогу. А ми робимо це систематично, тому хай буде перемога, хай буде мир, пошвидше, пошвидше. Якби вже завтра перемога. Отже, разом у нас виходить 45 239 гривень. Це той момент, коли долучається творчість до нашої перемоги. Долучаються дітки зі шкіл і всі ви, шановні глядачі. Нехай перемога буде. А вам дякую за увагу і, звісно ж, до нових зустрічей.